І про головні фігури, які очолять основні інституції в Європарламенті, докладніше розкажуть мої колеги. Урсула фон дер Ляєн стала першою жінкою, яка 5 років тому очолила Єврокомісію. Мати 7 дітей із вищою медичною освітою. Вона турувала свій політичний шлях останні 20 років. Очолювала німецьке міністерство у справах сім'ї та праці й соціальних питань. А у 2013-му стала біля керма Міноборони Німеччини. На чолі Єврокомісії фон дер Ляєн відзначилася підтримкою України. У перші дні повномасштабного вторгнення оголосила про закриття повітряного простору ЄС для російських літаків і замороження російських активів. А вже у квітні 22-го приїхала до України. Привезла опитувальник, який заповнюють усі охочі доєднатися до ЄС. А заразом на власні очі переконалася у воєнних злочинах росіян. Кілька місяців потому глава Єврокомісії першою оголосила про готовність надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС, який, зрештою, ми отримали. Ми всі знаємо, що українці готові померти за європейські перспективи. Ми ж хочемо, щоб вони жили разом з нами і втілювали в життя європейську мрію. Саме стабільність і передбачуваність політики щодо України грає на користь Урсулі фон дер Ляєн, переконані оглядачі. Попри те, що на другу каденцію вона заходить не так переконливо, а надто через строкатість поглядів парламентаріїв нового скликання. Утім, із 720 депутатів німкеня має 401 голос. Щоб очолити Єврокомісію, достатньо мати абсолютну більшість. Залишається на своїй посаді ще одна багатодітна мати і успішний політик – мальтійка Роберта Мецола. Саме вона керує Європарламентом, який ухвалює склад нової Єврокомісії. Серед її звитяг – успішна дипломатична кар'єра та жодного скандалу. Мецола однією з перших відвідала Україну під час війни, 1 квітня 22-го. Та всіляко підтримувала нас на шляху до ЄС. Зокрема, виступала за прискорену процедуру вступу України до Євросоюзу. А ще захищала право українців боронити свої землі і закликала надати для цього зброю. За каденції Роберти Мецоли Європарламент присудив премію Сахарова у царині прав людини українському народу. Та заразом визнав Росію країною-спонсором тероризму. Україна – це Європа і майбутнє вашого народу в Європейському Союзі. Будуть у комісії цього скликання й нові обличчя. Європейську дипломатію очолить тепер уже екс-прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Їй 47, за фахом юрист. Від початку повномасштабного вторгнення вона – рупор українського лобі у ЄС. Тільки за перший місяць Естонія передала Україні військової техніки на майже 1% свого ВВП. Через збройну агресію Каллас закликала не видавати росіянам візи, а відвідування Європи назвала, цитую, «привілеєм, а не правом». Серед інших її крилатих фраз – Росії поступатися не можна. А в якості протидії Путіну сама вона нерідко заявляла. Розглядає всі методи, зокрема й відправку до України військ. На початку року навколо її персони ледь не розгорівся скандал, адже з'ясувалося, фірма, якою частково володів її чоловік Арво Халік, вела бізнес у Росії вже після повномасштабного вторгнення. Та зрештою свої активи він продав, а Каллас публічно перепросила. Мені дуже шкода, що ця ситуація взагалі виникла. Я безумовно прошу вибачення у всіх, кого вона зачепила. Але я відповідаю за ті моральні оцінки, які давала. Як і раніше, я вважаю, працювати в Росії і підтримувати з нею відносини, коли йде повномасштабна війна, неправильно з моральної точки зору. Ще одне нове обличчя – Антоніо Кошта. В минулому мер Лісабона і прем'єр-міністр Португалії, нині він замінить на посаді глави Європейської ради Шарля Мішеля. Щодо України його називають недостатньо твердим і недарма. Свого часу Кошта неодноразово висловлював скепсис щодо нашого членства у ЄС і НАТО, а найбільшою протидією Росії вважав єдність Євросоюзу. Та разом із тим, саме Португалія однією з перших зголосилася надати ЗСУ танки «Леопард». Цьогоріч у лютому прем'єр заявив, вважає захист міжнародного права в Україні внеском у безпеку Португалії. Та головне, посада президента Європейської ради радше організаційна і аж ніяк не передбачає самостійного ухвалення рішень від імені ЄС. На майбутній роботі Антоніо Кошта доведеться скликати саміти, головувати на них і оголошувати результати. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».